Пані Марино, от, власне, хартія, яка затверджена, яка роль депутатів у її реалізації? Ну, по-перше, я хочу сказати, що взагалі хартія, міжнародна хартія рівних можливостей чоловіків і жінок, вона була запроваджена саме для того, щоб впроваджуватися на місцевому рівні. І те, що Київ доєднався 2 роки тому до цієї хартії, це саме та мета, яка була попередня, створена для того, щоб всі бажаючі місцеві осередки самоврядування могли доєднатися до реалізації основних принципів рівності між жінками і чоловіками. І дуже приємно, що з перших днів тільки, коли почав працювати новий склад Київської міської ради, і з'явилася ініціатива депутатів доєднатися до МФО рівних можливостей, і 48% депутатів активно взяли участь і доєдналися до міжфракційного об'єднання 9-го скликання Київради. І зараз вже пройшло декілька наших засідань, була створена, вже і випрацьована програма і дорожня карта, як рухатися, реалізовувати основні вимоги хартії рівних можливостей. І що важливо, що є співголови від кожної фракції, яка зараз знаходиться в Київраді, і вони всі мають рівні також можливості заявляти про свій напрямок розвитку, про свої бачення, як треба реалізовувати саме основні принципи. І я думаю, що ми вже зробили достатньо багато кроків для того, щоб дійсно і переглянути, як працюють міські цільові програми, щоб вони враховували гендерні питання, і проводиться створена жіноча школа лідерства при Київраді, яка активно працює з жінками, і дійсно це той фактор, який доводить необхідність боротьби із стереотипами, розказує жінкам, як вони мають поводитись в суспільстві, як вони мають більше брати на себе відповідальності, прийняття рішень, участі в політиці. І я думаю, що такі от основні принципи, вони крок за кроком вже стають реальністю і частиною нашого життя. Я так поточню, ви згадали про стереотипи. Якщо спілкувалися з жінками в рамках цієї школи, от які найбільші стереотипи і як з ними, власне, боротися із ними? Ну, основні стереотипи – це коли самі жінки навіть, вони бояться брати на себе відповідальність, вони поступаються на керівних посадах чоловікам, тому що вони не впевнені в тому, що вони зможуть дійсно працювати на керівній посаді, і що в них сім'я, діти, що вони не зможуть ділити свій час поміж сім'єю і роботою. І тут дуже важливо, щоб дійсно, по-перше, жінка відчувала, що вона
має такі ж здібності, такі ж знання, професійні навички, як і чоловік з одного боку. А з другого боку, дуже важливо, щоб в сім'ї чоловік її підтримував, допомагав їй. Тому що не дарма зараз навіть чоловік може взяти і лікарняний для того, щоб по догляду за дитиною, може приділяти більше уваги там сімейним питанням для того, щоб розвантажити жінку і допомогти їй займатися соціальними, політичними питаннями. І я думаю, що от якраз школа лідерства, вона дає можливість відчути себе більш впевненою, більш вільною для жінок, які приходять до цієї школи. Дякую.